Колекцію одягу від Дмитра Мудрого показують студенти Тернопільського училища. Один із них – Ігор Зварич. Одяг легенький, простенький, молодіжний. Прекрасний одяг. Мені сподобався. Мати Дмитра Олена Мудра розповідає, ці костюми – перша дизайнерська колекція Дмитра. Ми презентуємо штани і круп, long sleeve, круп з капюшоном і без, і худі круп. Дуже довго працював, десь роки два малював, шукав, хто йому розробить лікала, підбирав під свій попит, тому що він активна людина. Це його перша колекція, все решта в нього в малюнках. Я надіюсь, що ми, я знаю, з ким він розробляв лікала, що будемо продовжувати розробляти наступну лінію. Організувала показ дизайнерка Наталі Стефанчук. Колекція надзвичайно розкішна, тому що вона настільки продумана з дизайнерської точки зору, з технологічної точки зору. Там продумано все до деталей. Навіть висота кишеньки абсолютно все до міліметра. І наскільки я спілкувалася з тими, хто пошивав йому колекцію, Дмитро до цього ставився надзвичайно ретельно і старанно. Одяг з колекції Дмитра Мудрого виставлять на аукціон, розповідає Олена Мудра. Гроші передадуть на благодійність. Гроші підуть на закупівлю обладнання для нашого лікаря-комбустіолога Ярослава Івановича Головатого, який є лікарем дитячої обласної лікарні, а також веде пацієнтів з опіками в дорослій. В дорослій лікарні швидкої допомоги не вистачає інструментів, щоб рятувати наших хворих. Нема спеціальних ліжок, нема спеціальних інструментів, тому ми хочемо цим зайнятися. І з нами ще долучаєте два благодійних фонди, щоб це зробити. І будемо просувати цю ідею і ідею створення опікового центру обласного. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.